Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про послуги з водопостачання у Дніпрі, проблеми та їх рішення. В гостях нашої студії – директор департаменту житлово-комунального господарства Дніпровської міськради Владислав Грицай. Да, вітаю вас. Та начальник центральної диспетчерської служби Євген Курок. Вітаю вас. Вітаю. Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, скільки будинків житлово-комунального господарства саме у вашому підпорядкуванні? Будинки обслуговує два житлово-комунальних підприємства, це жилсервіс 5 та 14, і вони обслуговують 2949 будинків та 3103 будівлі, тому що у нас за одною адресою може розташовуватись декілька будівель, і тому будівель – це чуть більше, ніж будинків. Дякую. Пане Євгене, розкажіть, звідки і як надходять самі звернення від містян, від абонентів? Так, звернення надходять за контакт-центром нашого міста Дніпро, за телефонами 732-12-12. Також можна спереду поставити оператора, там 095, 096, 073 і за тарифами свого оператора дозвонитися. Також можна зайти на сайт Бісофт Дніпрорада ГОФІОА, створити свою особистий кабінет, і з цього кабінету вже особисто робити звернення ті, що вас інтересує. Цілодобово чи як працює? Цілодобово. А вже ж. Так, дякую. Пане Владиславе, з якими проблемами найчастіше звертаються жителі Дніпра до вас? Від пори року змінюються і звернення від мешканців. Якщо це осінньо-зимовий період, то найчастіше звернення надходять це запаленням. Якщо це літній період, то найчастіше це звернення з водопостачання, від воду, тобто з каналізації. Ну і межсезоння – це коли і не зима ще, і не літо, це більш по електрики. Ну, отакі. От. Після дощу звернення по кришам к нам звертаються, то, що течуть криші, там, ну, різні звернення, це навіть можна сказати, що в різне время суток різні звернення. Днем звертаються, а покосіть там траву, там, а ну, вечором. До вас? Косіть траву? І це теж. Це річ у тім, що наші підприємства комунальні, вони обслуговують і не тільки внутрі домів, а й прибирають прибудинкову територію. Також звернення як напряму на ЖЕКи, так і на, скажімо так, гарячі лінії та на аварійну службу. Такі звернення надходять. Залежить від сезону, від погодних умов і причин звернень. Так, зрозуміло. Пане Євгене, як і де аварійні роботи виконували протягом червня у Дніпрі? От червень добігає кінця, що ми можемо підсумувати, сказати? Ну, підсумку можу сказати, що ми за цей місяць виконали по водопостачанню, вже усунули 552, ну, вже буде більше пошкоджень. І на мережах водовідведення ця цифра складає понад 1000 засмічень на мережах водовідведення, як там на дворових, вуличних. Тобто працюємо по всьому місту цілодобово, і самі цифри говорять самі за себе. Дякуємо. Пане Владиславе, як часто і скільки може бути загалом за добу звернень від дніпрян саме до вас? Ну, ми вичитали, що середньосуточне звернення – це близько 100 звернень, іноді чуть більше. І звернення, ну, різні, скажімо так, коли людям навіть не дуже хочеться дивитися графіки відключення обленерго, коли вони виконують планові роботи, вони набирають номер аварійної служби, а скажіть, а почому, а коли будуть. Ми тоді дивимося графік відключення обленерго і кажемо їм, а тоді, а до 16, до 18, до 19 у вас планове. Або ми дивимося, якщо це дійсно спадає з тим, що це аварійне відключення, тот час виїжджає туди аварійна служба та, значить, виконує ремонти по цьому будинку. А чому, на вашу думку, вони не контролюють, не бачать цих графіків, а їм простіше зателефонувати, чи вони не знають, де знайти? Я вам скажу більше, їм простіше навіть написати кудись на гарячу лінію, в телеграм-канал, замість того, щоб спочатку набрати, допустим,
Світло – це ясно, це або обслуговуюча компанія, або обленерго. Тобто дві компанії, не треба по всім телеграм-каналам писати. Але люди так звикли, так звертаються, та ми вже і з цим теж змирилися і звикли. Для нас це не дуже важко пояснити комусь щось там і подивитись десь у наших колег по причинам. Так що ми це виконуємо і це вже, знаєте, як ми навіть не звертаємо на це уваги. Тобто відповіли і все, і працюємо далі. Відкрито працюєте з дніпрянами та їх потребами. Пане Євгене, якщо порівнювати от з попередніми періодами, чи почастішали пориви, звернення громадян, от ви сказали, понад 1000 вже ліквідовано. Зробили так. За чи почастішали, якщо порівняти? Якщо порівняти, то суттєвого збільшення немає, хоча враховуючи, що в 2002 році ми два блокаути пережили, там повне зменшення, спорожнення системи було, так. Потім її наповнення, то цифра ця складає, в прошлому році це було 3200 пошкоджень, в цьому році вже 3500. Ну, той же термін. В принципі немає майже такого великого збільшення, враховуючи всі фактори, які були в нашій країні. Пане Владиславе, як ліквідовуються аварії саме на мережах водопостачання? Скільки техніки, працівників залучаються? Як це виглядає на практиці? У нас виглядає, як правило, це більше все-таки обходимося без, скажімо так, розриті, без екскаваторів. Це в будинках частіше всього. У нас працює 39 аварійних бригад і там задіяно 164 людини, які виконують внутрі будинків різні роботи. Це і водопостачання, водовідведення, це і електрика, і в зимовий період це, звісно, опалення. Так що люди працюють у нас більш в будинках, але коли це стосується, допустимо, випусків каналізації і потребує вона заміни, то, звісно ж, ми там розриваємо, виконуємо заміну і далі працюють. Це спеціальне обладнання, техніка вже залишається? Це як екскаватори, так це і відбійні молотки електричні, це і болгарки, це все, що завгодно, сварочні апарати, паяльники, тому що зараз більше переходимо на пластикову трубу, яка більш довговічна, ніж металева, і тому це, скажімо так, спрощує ту роботу, яка, це не то, що раніше, загрузили балон на плече і потягнули, тобто, особливо там, де нема ліфта там, або щось, а зараз це взяли легкий паяльничок, в розеточку включили, пластикову трубу і пішли працювати. Так що зараз чуть легше стало, ніж раніше. Пластикові більш надійні виходять. А яку відсотку, якщо сказати, що більше у нас зараз пластикових замінили, чи ще ні, багато? Ще дуже багато у нас, як металевих, так і чугунних труб, каналізації. Так що, це буде з годами все більше і більше. Але ще, нам ще, я гадаю, багато років треба працювати для того, щоб все перевести на пластикові труби. Так. Дякую. Пане Євгене, і про які проблеми з водопостачанням вам повідомляють дніпряни? З чим звертаються? Основні проблеми – це витоки. Витоки як з колодязя, як з землі. Багато, як я вже говорив, по засміченню дворової мережі, вуличної мережі водовідведення. Також от колега не дасть соврати, теж передають нам багато заявок, і ми навіть часто сумісно працюємо, як на мережах водопостачання, так і водовідведення. Є поодинокі звернення там, на відсутність води точечні, є, звісно, і на якість води звернення. Всі беремо в роботу, опрацьовуємо, надаємо відповіді громадянам, допомагаємо, як можемо. А якщо сказати найчастіше звернення от на першому плані? Це, мабуть, засмічення мереж водовідведення. Це саме таке найчастіше. Саме болюча проблема дніпрян, так. Пане Владиславе, чи вистачає вам рук та всього необхідного обладнання? Адже війна так вносить свої корективи, економічний фонд не дуже зараз. Як у вас з цим? Я вам скажу, як є проблема, так і ми зрозуміло вирішуємо. Ми, не дорахувались 5 бригад, які у нас пішли на війну. Тобто їм прийшли повістки і вони йшли воювати, виконувати свій гражданський обов'язок. Але ми продовжуємо виконувати всі ці роботи.
я скажу, що саме найпружене у нас час – це запуск системи опалення. Це в цей час містяни гадають, що це якась кнопка, яку повинен нажати якийсь чиновник, який сидить, і він на всіх злий, і він не хоче її включати іменно по нашому будинку. Але це на саме річ не там, це та система, яка залежить і от, опять же, смежників, тепловиків. Вони включили котельну, значить, подали належну температуру, спостравили повітря. І після цього приступають наш час робити опять те ж саме, спускати повітря, отлажувати систему опалення, шукати, де в літній час хтось в якійсь квартирі робив ремонт і забув відкрити цей кран, який поставив на стояки, і немає цього. Шукати цю людину, там, а він десь працює і з'являється вдома. Тому це, ну, скажімо так, займає певний час. Ну, це саме таке болюче те, що є. Все остальне ми виконуємо, це коли є доступ, це взагалі немає ніяких питань. Ми забезпечені як машинами, механізмами, екскаваторами, там, лопатами, відбойними молотками, так і, ну, всім тим матеріалами. Ми багато разів виїжджали і на аварійну службу, дивилися їх склади, тобто там дивили ту номенклатуру тих матеріалів, які вони і запасають перед опалювальним сезоном, це більше електрика. В цьому році, як виявилось, тому що були такі скачки, перепади, відключення, аварійні, там, не аварійні, і тому багато електрики виходило з ладу. І тому це все ми вже знаємо, і ми вже знаємо, як підготуватись к новому опалювальному сезону, ну і взагалі, як працювати з цими системами. Ну і зазвичай сани готуємо влітку, так, тому це великий і трудоміський такий процес, так, підготовки до опалювального, да, сезону. Так, на жаль, так, більшість дніпрян думають, що це по щелчку пальців. Лежать і загорають. Так. Так що, ну, все ми це виконуємо. І я вам скажу, що в час експлуатації будинків ми робимо весенні огляди, виявляємо ті недоліки і заносимо їх в журнали, в акти. І при осінній експлуатації ми теж виявляємо ті недоліки, які осінньо-зимові і весінньо-літні. Теж заносимо і виконуємо, там, устраняємо ті неполадки, які виявили ми на будинках. Пане Владиславе, ви зазначили, 5 бригад пішли до лав Збройних сил України. Так. Їм знайшли заміну, чи це пусті вакансії, які ви чекаєте людей на роботу? Ні, річ у тім, що ми не чекали. К нам приїхали, скажімо так, і переселенці, значить, як їх називають, ВПО, да? Временно переміщені особи, і вони теж гарно у нас працюють, у нас гарні там електрики, ми поповнили штат, так що, ну, є, скажімо так, це не той процес, який там остановився. Так. Постоянно хтось приходить, хтось уходить, але ми працюємо в цьому напрямку. Дякую вам за це. Пане Євгене, скільки може займати часу саме ліквідація аварії, щоб абонентам відновити водопостачання, від чого це в основному залежить? Дивіться, всі, я назвав кількість, що там за півроку зробили. На добу це десь 20-30 заявок по водопостачанню. З цих 20-30 тільки 20%, які необхідно відключати від водопостачання. Тобто 3-5 заявок відключають. Тому 80, останні 80% це без відключення і... Всі відключення можна в нашому телеграм-каналі КП «Дніпроводоканал», там оперативно ми завжди викидуємо, де відключаємо, перелік вулиць, в точну достовірну інформацію. Тобто буває... на самому ділі, ну, ми не багато відключаємо від води. Тобто, ну, це цифра там 3-5. Заявок. Тобто ви працюєте, робота триває, ліквідовуєте аварійність, а у кранах жителів Дніпра, так? Все так, продовжує текти вода в цей час? Можна так робити, конечно. Я зрозуміла. Пане Владиславе, чи є плани на цей рік саме по капітальним ремонтам мереж водопостачання? Ну, дивіться, річ у тім, що ми не робимо різні розділення між капітальними та поточними ремонтами. Просто у деяких місцях складається таке враження, що поточний ремонт – це якийсь хомут поставили та дерев'яний чоп забили. На самому ділі це не так. Це ми замінюємо або
значить, якісь під'їзди замінюємо в будинку, це поточний ремонт, але там вже точно не потече. Або ми замінюємо цілий будинок, опять же, по поточному ремонту. Так що ми виконуємо дійсно як поточні, так і капітальні ремонти. Ну, в принципі, все це ми робимо в рамках підготовки будинків до опалювального сезону. І я хочу ще нагадати, що у нас ще є рішення міської ради про відключення деяких будинків, воно є також на сайті, на які... Боржники? Ні, це не боржники, це ті, де не буде подаватися опалення, а людям дали можливість самим встановити собі індивідуальне опалення, самим приймати рішення, коли розпочинати і закінчувати опалювальний сезон, і ще їм буде виплачена і компенсація за це обладнання. Так що люди от звертаються к нам, і значить, комісія ця працює. На останній сесії виділили гроші на цю компенсацію, тобто, і ми цим людям виплатимо. Це по тому переліку будинків, на які не буде подаватися. Людям ще треба чуть трохи поторопитись, щоб ця програма вже діє 3 роки, і щоб ми вже, скажімо так, не експлуатували ті котельні. Наприклад, в домі осталось там 3, 5, 10 квартир, всі решта вже перейшли на індивідуальні, а нам приходилось ще опалювати ці квартири. Тому в цьому році я сподіваюся, що ми вже не будемо включати ці котельні, а ці люди встановлять собі індивідуальне опалення, отримують компенсацію, ну і будуть вже більш економно і більш, скажімо так, комфортно жити у своїх будинках. Це правда. А пане Владиславе, яка процедура взагалі подачі заявки від містян, куди, як їм звертатись? І, до речі, якщо абонент не знає, що за ОСББ ви не відповідаєте і до вас надходить звернення, то які дії далі? Ну, коли від будинку ОСББ, там мешканця ОСББ знаходить звернення, ми це звернення переправляємо до департаменту самоорганізації населення, і вони далі вже з ними працюють. Тому що дійсно багато людей не знають, вони саме проголосували, саме вибрали председателя, саме вибрали собі управителя або саме обслуговують компанію. Ну, продовжують по старій звичці телефонувати вам. Так. Ну, нічого страшного, ми переправляємо ці звернення тоді і далі вже працюють з ними, відповідно, скажімо так, підприємства. А що касається звернень до будинків від людей, які проживають в будинках наших комунальних, скажімо так, то є у нас і аварійна служба, це 736-1002, і є єдина гаряча лінія міської ради, тобто люди теж також знають цей номер 732-1212, ну і якби там уже по службам ці питання розподіляються, тому що часто люди путають, допустимо, звертаються, а це питання водоканалу, і ми вже між собою, скажімо так, розбираємося, чи це питання, не залучаючи людей в наші відносини. І тоді вже, відповідно, служба виїжджає і виконує ті роботи, які повинна виконувати. Ну, дякую. Так. Пане Євген. Так, нагадайте, ви на початку також диктували телефони номерів, куди може звертатися? 732-1212. Все, у вас однак один єдиний центр. Все, зрозуміло. А потім за потребою вже ви розподіляєте, яка? Там все розподіляється, на яку службу відправити. У кожної служби свій кабінет лічний, робочий, і ми вже бачимо. Це теж не так просто, і там вже сидять спеціалісти. Поначалу, коли це відкрилося, було все сложно, але тепер вони вже, ми ж бачимо, як це працює, і воно вже частіше до нас попадають тільки наші питання, до водоканалу тільки водоканальські, а коли є якісь спірні питання, то вирішуються, опять же, в диспетчерах, не залучаючи мешканців сюди. Клас. Механізм налагоджений. Так. Налагоджений. Так, дякую вам велике. Нагадую, ми сьогодні говорили про послуги з водопостачання у Дніпрі, проблеми та їх рішення. В гостях нашої студії були директор департаменту житлово-комунального господарства Дніпровської міськради Владислав Грицай та начальник центральної диспетчерської служби Євген Курок. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».